каких городских судей Тверской области упало 31.8.16 года. Справа норма 904.2.12.028.3.15. Судья Господь суда Днепропетровской области Владимиренко И.В. разглянувши справу та заяву про вид судів. За заяву фізичної особи підприємця Петренка Валерія Миколаївича до Божої Патрії з обмеженою відповідальністю МІК про визнання банкрутом. За участі присутніх представників учасників провадження у справі про банкрутство встановив фізична особа підприємця Петренка Валерій Миколаївич. 24.12.15 року звернувся до Господського суду Дніпропетровської області заяву про порушення провадження справи про банкрутство товариства обмеженою відповідальністю МІК. Ухвали Господарського суду Дніпропетровської області від 27.01.16 року порушено провадження справи про банкрутство товариства обмеженою відповідальністю МІК, введено мораторій задоволення вимог кредиторів із наслідками передбаченої частини 2 статті 19 Закону України про відмову платоспроможності боржника або визнання банкрутом. 3.02.16 року до Господарського суду Дніпропетровської області від родинка Анатолія Петрова заінтересована і особи керівника директора Божника товариства обмеженої відповідальності МІК надійшла апеляційна скарга на ухвалу Господарського суду Дніпропетровської області про порушення провадження справи про банкрутство від 27.01.2016 року. Ухвала Господарського суду від 3.02.16 року провадження справи номер 904.2.11.028.3.15 зупинено справу направлено до Дніпропетровського апеляційного господарського суду. Ухвала Дніпропетровського апеляційного господарського суду від 2.09.2016 року апеляційну скаргу керівника директора товариства обмеженої відповідальності Дніпропетровського Анатолія Петровича на ухвалу Господарського суду Дніпропетровської області від 27.01.16 року у справі номер 904.2.11.028.2.15 повернути заявнику без розгляду. 3.03.16 року до Господарського суду Дніпропетровської області надійшов електронний запит справи до Дніпропетровського апеляційного господарського суду для подальшого направлення до вищого господарського суду України у зв'язку з надходженням касаційної скарги керівника директора товариства обмеженої відповідальності МІК Руденка Анатолія Петровича на ухвалу Дніпропетровського апеляційного господарського суду від 9.02.16 року. Ухвалою господарського суду Дніпропетровського області від 3.03.16 року провадження у справі номер 904.2.11.028.2.15 зупинено. Справу направлено до Дніпропетровського апеляційного господарського суду для подальшого направлення до Вищого господарського суду України. Згідно з частиною 3 статті 79 Господарського суду поновлює провадження справи після усунення обставин, що зумовили зупинення. 1.04.16 року справа надійшла до Господарського суду Дніпропетровського області. 4.04.16 року ухвала Господарського суду Дніпропетровської області поновлює провадження справи про банкрутство товариства обмеженої відповідальністю МІК. У попередньому судовому засіданні 5.04.16 року керівник Божника Руденка АП заявив усне клопотання про відвід судді Камші, посилаючись на скоєння кримінального злочину в зв'язках з розпорядником майна Жиленка та сепаратистами. 5.04.16 року ухвала Господарського суду Дніпропетровської області клопотання керівника Божника Руденка про відвід судді Камші відхилено, задоволено заяву судді Камші про самовідвід. Справа передана для проведення автоматичного розподілу. 6.04.16 року розпорядження номер 261 був призначений повторно автоматичний розподіл справи номер 904.2.11.028.15. Згідно автоматичної системи документового суду номер 904.2.11.028.15 передана розгляд судді Примаку С.А. 11.04.16 року ухвала Господарського суду Дніпропетровської області справу прийнято до провадження судді Примака. 6.04.16 року до Господарського суду Дніпропетровської області надійшов електронний запит справи до Дніпропетровського апеляційного господарського суду для подальшого направлення до Вищого господарського суду України за судом надходження касаційної скарги керівника директора товариства обмеженої відповідальності Руденка на ухвалу Дніпропетровського апеляційного господарського суду від 9.02.16 року за судом справа направлено до Дніпропетровського апеляційного господарського суду. 11.04.16 року ухвала Господарського суду Дніпропетровської області зупинено провадження справи про банкрутство товариства обмеженої відповідальності МІК. 11.04.16 року сповідним листом Господарського суду Дніпропетровської області справа була направлена в зв'язку з надходженням запиту Дніпропетровського апеляційного господарського суду для подачі направлення до Вищого господарського суду України.
1.06.16 року постановою Вищого господарського суду України касаційного скарги та висновлення відповідальності міг особи керівника директора Руденка залишено без задоволення. Ухвалення Дніпропетровського апеляційного господарського суду від 9.02.16 року у справі номер 904/2011/28/2015 залишено без змін. 13.06.2016 року справа повернулася до господарського суду Дніпропетровської області. 21.06.16 року ухвалив господарського суду Дніпропетровської області поновлено провадження справи банкрутства та висновлення відповідальності міг. Призначено попереднє засідання для розгляду реєстру номер кредиторів на 19.07.16 року у 15 годині. 19.07.16 представник Товартур подав заявку від судді Примака, посилаючись на схоже кримінальне злочини та вже раніше розглянутої справи номер 34/104 суддею Криму Оксану. Будь ласка, відключіть. Керівник боржника Руденка заявив у усне клопотання про відвід судді Примака, якому підтримав заяву представника ТОВ «Артур». Ухвалою суду від 19.07.16 року заяву представника ТОВ «Артур» Шинкаренко про відвід судді Примака відхилено. Задоволено заяву судді Примака про самовідвід. Справа передана для проведення автоматичного розподілу. 22.07.16 року розпорядження номер 524 був призначений повторно автоматичний розподіл справи номер 904/2011/28/2015. Згідно автоматичної системи документового суду справу номер 904/2011/28/2015 передано розгляд судді Володимиренко. Ухвала господарського суду Дніпропетровської області від 25.07.16 року прийнято справу номер 904/2011/28/15 про банкрутство товариства обмеженої відповідальності МІК до провадження судді Володимиренко. Призначив попереднє засідання суду на 31.08.16 року о 10 годині, яке відбудеться приміщення господарського суду Дніпропетровської області в залі судового засідання номер 2/3201. Судом засідання 31.08.16 року від представника ТОВ «МІК» Руденка АП, засновника ТОВ «МІК» Меркулова ОА, представника ТОВ «МІК» Бугайова СІ, представника ТОВ «Артур» Новікова СЛ, представника ТОВ «ВК «Натхнення» Ніколенка РЄ М. Надійшли заяви про відвід судді Володимиренко. У зв'язку з неупередженим судді, пов'язаним з поверненням кредиторських вимог, заявників кредиторських вимог до по справі номер 904/2011/28/2015 про банкрутство товариства обмеженої відповідальності МІК. Відповідно до частини 1 статті 20 Господарського процесуального кодексу України, суддя не може брати участь у розгляді справи, підлягає відводу самовідводу, якщо він є родичем особи, які беруть участь в судовому засіданні, процесі. Якщо було порушено порядок визначення судді для розгляду справ, встановлено частини 3 статті 2 прим. Цього кодексу, або якщо буде встановлено інші обставини, що викликають цю невинність у його напередження. Суддя, який брав участь у розгляді справ, не може брати участь в новому розгляді справи. У разі скасування рішення ухвали постанови прийняти за його участь або перегляді прийняти за його участь рішення ухвали постановити за новими обставинами. За змістом пункту 1.2.1 постанови Пленарного Вищого господарського суду України номер 18 від 26.12.11 року про деякі питання практики застосування господарського процесуального кодексу України судами першої інстанції не є підставою для відводу суддів заяви, які містять лише припущення про існування відповідних обставин, не підтверджені належними допустимими доказами, а також наявність скарг, поданих на суддю, суддю у зв'язку з розглядом даних чи іншої справи, обставини, пов'язані з прийняттям суддями рішень з інших справ. Відповідно до положення статті 6 Закону України про судоустрій статус суддів, здійснюючи право суддів, суди є незалежними будь-якого незаконного впливу. Суди здійснюють право суддя на основі Конституції, законів України та на засадах верховенства права. Звернення до суду громадян, організацій чи посадових осіб, які відповідно до закону не є учасниками судового процесу приводу розгляду конкретних справ, судом не розглядається, якщо інше не передбачено законом. Втручання у здійснення права суддя вплив на суд або суддю в будь-який спосіб неповага до суду чи суддів збирання, зберігання, використання, поширення інформації усно, письмово або в інший спосіб з метою впливу на
торгування судді забороняється і тягне за собою відповідальність встановленого закону. Для вирішення питання внутрішньої діяльності судді відповідно до цього закону є суддівське самоврядування. Крім того, необхідно звернути увагу учасників провадження справи про банкрутство, вимоги частини 3 статті 23 Закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання банкрутом, якою серед іншого передбачено, що заяви в обов'язковому порядку додаються докази сплати судового збору. Докази надсилання копії заяви боржнику із розпорядником майна, а також документи, які підтверджують грошові вимоги до боржника. Відповідно до частини 1 статті 24 Закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання банкрутом, господарський суд не пізніше 5 днів з дня надходження заяви конкурсного кредитора здійснює перевірку її відповідності вимогам цього закону. У разі, якщо заява конкурсного кредитора подана без дотримання вимог частини 3 статті 23 цього закону, господарський суд письмово повідомляє заявника про недоліки заяви та строк, протягом якого він зобов'язаний їх усунути. Згідно з частини 2 статті 24 Закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання банкрутом, якщо конкурсний кредитор усунув недоліки заяви у строк встановленого закону, вона вважається поданою у день первісного її подання до суду. В іншому випадку суд виносить ухвалу про повернення заяви на адресу господарського суду Дніпропетровської області після офіційного опублікування оприлюднення оголошення про порушення провадження у справі про банкрутство, тож самовідомою відповідальністю міг надійшли заяви кредиторів з кредиторськими вимогами фізичної особи підприємства Меркулов БО, фізичної особи підприємства Меркулов ОВ, ТОВ ВК «Натхнення», ТОВ «Артур», Трагобицької об'єднаної державної податкової інспекції, головного управління ДФС у Львівській області, Криворізька північна об'єднана державна податкова інспекція, головного управління ДФС у Дніпропетровській області, ПАТ «Криворіжгаз». За наслідками здійснення перевірки заяв кредиторів, господарським судом ухвалено 25.07.2016 року відкладено вирішення питання щодо прийняття заяв вказаних кредиторів до розгляду до закінчення строку на усунення недоліків заяви. Зобов'язано заявників кредиторських вимог у строк до 8.08.16 року усунути недоліки заяв, а саме надати докази сплати судового збору. У зв'язку з відсутністю доказів усунення недоліків заяв господарським судом Дніпропетровської області ухвалено від 10.08.16 року заяви з кредиторськими вимогами вказаних кредиторів повернуті на їх адрес. На підставі вищого викладеного, враховуючи, що обставини, які викликають сумнів на упередження судді, можуть бути підставою відвозу відсутні, а заявником лише коментуються дії судді, передбачені Господарським процесуальним кодексом України, Законом України про відновлення платоспроможності боржника або визнання банкрутом та іншими законодавчими актами України, заявка від судді Володимир не підлягає задоволенню, керуючи вимогами статей 20.86 Господарського процесуального кодексу України, суд ухвалив задоволену заяву про відвід судді представника ТОВ МІК Руденка АП, засновника ТОВ МІК Меркулова АУ, представника ТОВ МІК Бугайова СІ, представника ТОВ Артур Новікова СЛ, представника ТОВ ВК «Натхнення» Ніколенка РМ відмовити. Підписано суддя.